реклама чи дозволити заколядувати? Дозволимо, дозволимо. Проходьте, дітки, проходьте. З Різдвом Христовим вас привітати, щастя, радості вам побажати, у цьому році нарік дочекати. Куколіти не стрибуть, а мені пробуть, тобі сара мула, я дочекала. Дивіться, ляса, я приміст стелу каси, закрепте купори, și v-am urat și de bine și aveți toate pe bucatele pe masă, să vă fie plină casa de zâmbete dulci, așa ca astăzi. Mulțumim frumos, mulțumim frumos. Veronica, ai mai fost la noi, nu? Când ai fost la noi? Anul
Da, de ce? De ce? Noi am venit să spunem multe poezii. La consulat, nu? Da. E frumos la consulat? Da. E frumos. Mulțumim frumos. Pani director, duže дякуємо за гарну звістку, яку сьогодні ви нам принесли. Дякуємо, що ви прийшли разом із вихованцями, з вихователькою, з батьками, я так розумію, не всіх пізнаю, чи це ваш колектив? Так, так. Вас підтримую. Дякую. І всі колядники гідні своїх гарних подарунків. Чей карав колінда фумос? Чина колінда чел май фумос? Крека Юстина. Юстина? Так. Так. Justina și cu Veronica. Cum te cheamă? Miș. Mișa. Mihai, da? Bojescu. Bojescu. Da. A, ce Mișa pusă. Mihaiță. Ia să vă dăm și noi niște cadouri frumoase. Începem de aici. Ми кажемо до наступних зустрічей. Звичайно, ми хочемо так загальну фотографію.